зараз слово. Це не розіграність, це розіграний сценарій. Для того, щоб прийшли нормальні ці збори, або як волевиявлення народу, треба, як сказали, треба, щоб був кожного паспорт зареєстрований і референдум. А це називається п'ятилетня давності. Знаєте, коли був до влади прийшов голубий бандит і 4 роки керував нами. Це продовжується. Чому пора прекращати? Я ставлю на голосування, щоб збори признати недійсними. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Що вони недійсні, ці збори? Тому що... Хто за те, щоб збори дійсні, прошу голосувати. Значить, ставлю ще раз на голосування, признати збори дійсними чи не дійсними. Як? Я закриваю ці сьогодні збори. Діло в тому, що просто на голосування поставили, проголосували більшість за те, щоб закрити. Це з тим, що не взяли паспорта. Насичані, скажіть мені, що прийшов за 36 років житлування зробив для сичавки? Так, він поставив все в Южному. А що він зробив у сичавці? Він зробив дорогу на кладбище, по якій покойники перевертаються. Ми зробили ремонт на тих пор, як перший раз її проклали. І не треба зараз припортити завод, що він все зробить. Треба на себе надіятися. І самим робити, а не надіятися на доброго дядю. Так если на доброго дядю, если у нас канализацию пропала, а детский прибор там и технику гонит, и слесаря не чешет. Так, нет. Подождите, не нюхает. Да? Потому что они не могут сейчас, не позволяют им. А если вы будете делать, то это прибор. Хороните, балки, которые плывут, сейчас из того.